Отже, як вплине вибір американців на Україну і чого нам чекати від Трампа, який відверто підтримував політику Путіна? Позитивне і негативне в президентстві Трампа шукав Артем Сорокин. Сполучені Штати закликали Росію не вторгатися до України. Росія каже, що не вторгатиметься, а тоді голосно сміється. Такий допис з'явився у твіттері Дональда Трампа одразу після того, як російські спецпризначенці у 2014-му заблокували ключові адміноб'єкти у Криму. Вже за тиждень на великій політичній конференції консервативних політиків Дональд Трамп детальніше і у звичній для себе формі розповість про своє бачення подій в Україні. Нещодавно я був у Москві, оскільки я володію конкурсом «Міс Всесвіт», і мене прийняли там просто чудово. Путін навіть надіслав мені чудовий подарунок з чудовим привітанням. Знаєте, коли він зайшов і захопив Крим, він вирвав серце і душу, тому що там були всі гроші. Це територія багатства, а це значить, що решта України зазнає поразки, і це станеться дуже скоро. Загалом тривожність українців після оголошення результатів виборів в Америці можна зрозуміти. Адже зазвичай під час своїх виступів Дональд Трамп демонстрував байдужість із відтінком зневаги до України. Казав, увійде Україна до НАТО – чудово, не увійде – так само чудово, мені все одно. Але іноді Трамп усе ж дозволяв собі висловлювання, через які його і записали до друзів Путіна та ворогів України. Найвідомішу заяву з українського питання Трамп зробив влітку цього року. В інтерв'ю телеканалу CNN він заявив, Путін в Україну не зайде. Він не зайде в Україну. Просто, щоб ви розуміли, Путін не зайде в Україну. Зрозуміло? Позначте це собі. Запишіть. Але ж він уже там. Так, певним чином він там. Наступного дня Трамп у твіттері пояснив, його просто неправильно зрозуміли. Він мав на увазі, що Путін не зайде в Україну, якщо він, Трамп, стане президентом. Дуже часто, коли Дональд Трамп говорить про Україну в своїх промовах, він каже не «Ukraine», а «The Ukraine». В англійській мові такий артикль, він є недоречним, коли мова йде про назву країни. Він вказує не на незалежність і суверенітет, а навпаки на приналежність до чогось. В його картинці світу України немає. І навряд чи ми зможемо туди себе розмістити якось. Він бачить Росію, а нас там немає в його розкладах. Україна не має створювати будь-яких проблем для Сполучених Штатів. Крапка. Несмотря на те, що Хіларі лідирувала во всіх опросах, я вважаю, що Трамп виграє. Михайло Саакашвілі каже, вони із Трампом давні друзі. Людина розповідає, він освічена, дуже конкретна і не дуже передбачувана. Виграв вибори, пояснює, бо Америці потрібен був політик такий, яких до цього не було. Клінтон була б одна з багатьох, схожа на попередників, а Трамп поза системою. Знаючи Дональда, Саакашвілі підтверджує слова попереднього експерта, каже, до України, скоріш за все, йому просто не буде діла. Ми в ризиковій зоні, тому що кожен буде заботитися о своїх інтересах. Мир став таким. Кожен за себе. Так може ми теж в Україні будемо теж за себе? Ми все время на кого-то оглядуємося. Давайте самі візьмемося за свою страну. Давайте самі поміняємо ту ситуацію. Якщо ми будемо так уязвимі, якщо ми будемо самою бідною країною Європи, якщо у нас буде така корупція, такий безпреділ, такий бардак, то будь там, взагалі там, сам Шири Бандеровець буде сидіти там в Білому домі, то він нам не зможе допомогти. До оголошення результатів виборів левова частка українських політиків та експертів вважали, що Хіларі Клінтон і була тією, хто міг би допомогти Україні. Хіларі була б навіть краще за Обаму. Добре знаходили спільну мову з військовими. А військові завжди були з більшої або меншої мірі опори України в Вашингтоні. Пентагон – це наша опора. Та нині, кажуть, навіть в її поразці можна знайти багато переваг. Політичний оглядач Віталій Портников вважає, переміг не тільки Трамп. Перемогла партія республіканців, яка завжди підтримувала Україну. Взаємини України із Сполученими Штатами – це взаємини держави, не президентів. Палко вітаю той факт, що сьогодні в Сполучених Штатів республіканська адміністрація, республіканська палата представників і республіканський сенат. Якби така ситуація була на момент нападу Росії на Україну, ми давно вже мали б летальну зброю. У нас давно не було б агресорів на території окремих районів Донецької і Луганської областей. Просто тому, що адміністрація і парламент говорили б спільною мовою, а не конкурували між собою, як це буває, коли демократичний президент і республіканський парламент. Крапку в питанні Трамп та Україна вікнам поставила американський посол Марій Йованович.
Незалежно від того, хто буде нашим головнокомандувачем, США залишатимуться потужним партнером України. Артем Сорокін, Елеонора Черевко, Дарина Киричок, Анна Айзенберг та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.